У світі сортування сміття стало справжнім трендом, який дійшов і до України. Люди починають розбиратися, де переробляти папір, бляшанки, пластик і органіку. Цього року до світового тренду відповідального споживання ресурсів долучився і Кураж Базар. Один з перших цей фестиваль встановив баки для роздільного збирання відходів у 9 спеціальних зонах по всій території. А для молоді разом із партнерами, громадською організацією «Україна без сміття» та компанією «Кока-Кола Україна» влаштували спеціальний екологічний квест «Сміттєборці», в якому на практиці в ігровій формі навчали сортувати сміття правильно. Розібратися у типах відходів та як їх сортувати допомогли 5 екогероїв – павучиха, черв'як, голуб, русалка та робот. Якщо учасник виконував завдання правильно і швидко, отримував від кумедних інспекторів невеликий подарунок. А головне – знання, з якими вже можна й самостійно правильно сортувати відходи вдома. Ми вирішили поступово впроваджувати цю ідею, навчати людей, привчати їх до сортування, до того, щоб вони відмовлялися від використання пластикових трубочок. У нас на фудкорті їх немає взагалі, у нас немає пластикових пакетів. Ми от такими жорсткими умовами, правилами для наших всіх учасників, ми намагаємося потрошечку зробити так, щоб колись наш світ був врятований. Організатори сподіваються, подібні екологічні ініціативи від громадськості та відповідального бізнесу допоможуть призвичаїти дорослих українців до сортування відходів та зменшити негативний вплив на довкілля. І вони вже не викидатимуть до загальних баків ресурсоцінні відходи – макулатуру, скло, пластик та алюмінієві банки. Звісно, краще не перевчати, а формувати культуру поводження з відходами з малку. На нашу думку, цієї просвіти це є, в принципі, діти, тому що вони можуть примусити батьків займатися сортуванням. У нас цієї культури ще поки немає, і для того, щоб були якісь законодавчі зміни, ми прекрасно розуміємо, що повинні бути зміни в наших, перш за все, головах.